що ж власне відбувається на непідконтрольній території? Що власне відбувається з людьми, які мешкають сьогодні там? Українським органам влади слід посилити роботу збереження зв'язків з громадянами, що мешкають на підконтрольній території, тому що об'єктивно, якщо там не буде України, там буде Росія, бо інший полюс, да, є Київ, Москва, і там залишиться тільки Москва. Навіть відкриття чергових телевеж, воно не вирішує цієї проблеми, як мінімум не створює бажання у жителів непідконтрольної території автоматично вмикати українські канали, якщо є вони навіть в доступі, так би мовити. Люди мають один через одного, мають родичів і близьких там. Більшість, абсолютна більшість цих 50%, вони підтримують контакти, тобто це неформально наявність мами, друга, ще когось там. Наприклад, в Луганській області 93% з цієї половинки від загальної кількості населення, що мають, в принципі, там друзів і родичів, вони підтримують інтенсивні контакти. І це, як на мій погляд, це відповідь на питання, яким чином зараз з браком медійних і інформаційних інструментів, як можна намагатися впливати. Ці контакти не тільки не зменшилися, не тільки не погіршилися, за свідченням респондентів стали інтенсивніше за останні кілька років вже в рамках розгортання конфлікту. Я боюся наврочити, але вікно можливостей закривається, тому що з боку ДНР, ЛНР постійно впроваджуються нові процедури, які спрямовані на обмеження комунікації людей з підконтрольної України території, починаючи від можливості врегулювання майнових прав, врегулювання в лавках, безумовно, але люди живуть в тій реальності. Ми не можемо не враховувати, що невирішення проблеми з внутрішньопереміщеними особами впливає безпосередньо на ставлення мешканців окупованих територій до української держави, тому що це родичі, це батьки, це діти, і спілкування йде, і негативне становище для внутрішньопереміщених осіб, безумовно, впливає надзвичайно негативно на ставлення мешканців окупованих територій до політики української держави. Створивши правову колізію Міністерства соціальної політики, прив'язавши всі виплати до довідки внутрішньопереміщених осіб, відмежувала від забезпечення цього конституційного права громадян, що проживають на окупованих територіях. Тому люди змушені були отримувати довідки внутрішньопереміщеної особи, щоб просто отримати ці виплати, які їм взагалі встановлені законом та гарантовані Конституцією України. Якщо є складнощі щодо цих територій, треба доносити до мешканців цих територій зміст цих складнощів. Не говорити про те, що ми вирішуємо всі проблеми, а люди знають, що жодна проблема не вирішена, а чітко обґрунтовувати ту ситуацію, яка є.